Слава Ісусу Христу! Дорогі христі, брати і сестри, сьогодні субота, 16 квітня 2022 року, і український народ уже 52-го добу бореться, протистоїть і перемагає військо несправедливого агресора, російського солдата, який топче нашу багатостраждальну землю. Цієї ночі, зокрема, здригалася від ударів ракет ціла Україна. Сьогодні зранку, буквально поруч, недалеко від нашого Патріаршого собору, поцілили знову по Києву російськими ракетами. Ракетні удари були нанесені по Львівщині, Дніпропетровщині, Кропивницькому, Полтаві. Здригалися від вибухів наші міста на сході і півдні України. Стоїть місто мучених Маріуполь. Стоїть і бореться поранений Харків. Але Україна відчуває щораз то більше, що перемога буде по нашій стороні. Кожного дня ми стаємо сильніші, міцніємо духом і ми молимося. Молимося за якнайшвидше закінчення цього безумства. Молимося за справедливий мир для нашої батьківщини. Сьогодні я би хотів з вами роздумати над 9-ю Божою заповіддю, яка каже: «Не пожадай жінки ближнього твого». Ця Божа заповідь захищає гідність людської особи, яка є сотворена на його образ і подобу, людини, яка є осердям Всесвіту і вінцем Божого творіння. Ця заповідь нам каже, що людина ніколи не може бути зведена до рівня речі, до простого предмету пожадання. Гідність жінки по-особливому захищає цей Божий закон, це Боже Слово. Тому що жінка не є власністю чоловіка. Каже Господь: залишить чоловік свого батька і матір і пристане до жінки своєї, і будуть разом двоє одним тілом. Чоловік і жінка творять одне тіло, тобто єдиний простір присутності їхньої у тому видимому матеріальному світі. Жінка ніколи не може бути предметом. Предметом пожадання, предметом комерції, чи ще гірше, предметом приниження. Людина, людська особа ніколи не може бути інструментом для якоїсь третьої цілі. Ніколи не може бути чимось, що можна так легко пожертвувати для досягнення якоїсь політичної, економічної, чи радше часом чистої споживацької мети. Сьогодні українська жінка – героїня цієї війни. Вона є та, яка із зброєю в руках, поряд з нашими героями, мужчинами, віддає своє життя за батьківщину. Вона героїчно змагається на фронті гуманітарної допомоги. Це є героїня, берегиня життя людини під час війни в Україні, берегиня сімейного затишку і вогнища. Це є та мати-хоронителька, яка зберігає своїх дітей, коли вони є в дорозі, як біженці, чи змушені залишати свою батьківщину. Як важливо нам сьогодні захищати гідність людини і гідність жінки. Під час війни ми бачимо, як ворог найбільше намагається знущати із жінки. Ми бачили, ми чули різні записи розмов окупантів із своїми жінками, де жінка російського солдата заохочує його гвалтувати українських жінок, щоб йому було приємніше. Ми бачимо, як легкодушно російські жінки очікують грошей за загиблих чи поранених їхніх чоловіків. Ця Божа заповідь учить нас шанувати гідність людської особи.
Ми молимося сьогодні. Боже, навіть серед пекла війни поможи нам бути гідними людьми, поважати своїх, але теж поважати і чужих, їхню гідність. Ми сьогодні молимося за українських жінок. Ми сьогодні їх шануємо і хочемо виявити їм нашу шану. Для того, щоб Боже Слово, Божий закон і далі стояв на сторожі життя України, нашої матері, нашої неньки. Боже, благослови наш народ і нашу українську землю. Благословення Господні на вас, того благодаті і чоловіколюбі їм завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу!